Євангелія від святого Марка, глава 9. І сказав він до них: «По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І він преобразився перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився там Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі 3 шатрі, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого не бачили з собою, крім самого Ісуса. А коли згори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки син людський із мертвих воскресне. І вони заховали те слово в собі, сперечаючися, що то є воскреснути з мертвих. І вони запитали його та й сказали: «Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти?» А він відказав їм: «Тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і буде зневажений? Але вам кажу, що й Ілля був прийшов, та зробили йому, що тільки хотіли, як про нього написано. А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно увесь натовп, який побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. І запитався він їх: про що сперечаєтесь з ними?» І йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скригоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли». А він їм у відповідь каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами? Доки вас я терпітиму? Приведіть до мене його». І до нього того привели. І як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним. А той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька: «Як давно йому сталося це?» Той сказав: «Із дитинства. І почасто кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над ним і нам допоможи». Ісус же йому відказав: «Щодо того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе». Зараз батька хлоп'ятий слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: «Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше в нього не входь». І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус взяв за руку його та й підвів його. І той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою: «Чому ми не могли його вигнати?» А він їм сказав:
Цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. І вони вийшли звідти і проходили до Галілеї. А він не хотів, щоб довідався хто, бо він своїх учнів навчав і казав їм: «Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють. Але вбитий воскресне він третього дня». Вони ж не зрозуміли цього слова та боялись його запитати. І прибули вони в Капернаум. А як був він у домі, то їх запитував, про що міркували в дорозі. І мовчали вони, сперечалися, бо проміж себе в дорозі хто найбільший. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них: «Коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім». І взяв він дитину і поставив її серед них. І обнявши її, він промовив до них: «Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, то приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене». Обізвався до нього Іван: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить». А Ісус відказав: «Не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би небаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правду кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноруким, ніж з обома руками ввійти до гієни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до гієни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким війти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до гієни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. Бо посолиться кожен огнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою.